цьому випуску Олександр Хижняк знищив топового французького боксера в андеркарді бою Джошуа Пренга. Олександр Усик вперше чесно відповів, чи буде він балотуватися в президенти України. Справжній шок після бою Джошуа Пренга у Саудівській Аравії. Друзі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександр Хижняк здобув другу перемогу на професійному рівні у боксі. У суботу, 25 липня, у Саудівській Аравії пройшов масштабний вечір боксу, організований Туркі Аль-Шейхом. У межах турніру свій другий поєдинок на професійному рингу провів український боксер Олександр Хижняк. Суперником олімпійського чемпіона став непереможений француз Ленні Патрач. Український танк розпочав активно бій, зайнявши центр рингу. Перший раунд француз провів біля канатів. У другому раунді українець продовжив тиснути. Француз не витримав. Спочатку Ленні піднявся після першого нокдауну, але вже після другого не зміг. Яскрава перемога нокаутом Хижняка на очах Олександра Усика, який також відвідав поєдинок. Привітав українця з перемогою і сам Туркі Аль-Шейх. Ось що він написав у Твіттері. Український боксер Олександр Хижняк підтвердив свій високий клас перемогою над Ленні Патрачем. Нагадаємо, професійний дебют Хижняка відбувся у березні цього року. Тоді українець уже в першому раунді нокаутував колумбійця Вільмера Барона. Наступний поєдинок Хижняка очікується під час заходу Усик 17 Promotions у Львові вже в серпні. Головною подією шоу в Саудівській Аравії стала битва між легендарним британцем Ентоні Джошуа та непереможним албанцем Крістіаном Пренгою. Ентоні Джошуа декілька місяців готувався до цього бою та тренувався у таборі Олександра Усика під керівництвом українського тренера Єгора Голуба. Після перемоги Тайсона Ф'юрі над поляком Вахом у Джошуа не було іншого виходу, як здолати Пренгу, інакше їх бій наприкінці року знаходився б під загрозою зриву. Початок бою здивував фанатів в Джидді, адже Джошуа неочікувано двічі побував в нокдауні у першому раунді. Здавалося б, на нас чекає справжнє диво і сенсаційна поразка Джошуа вже у стартових раундах. Однак Ей-Джей відновив сили і зумів переломити хід бою досить швидко. Уже в другій 3 хвилинці британець почав діяти першим номером та забивати албанця біля канатів. У підсумку Джошуа завершив бій у другому раунді. Після серії ударів Пренга впав і не зміг піднятися. Перемога досвідченого британця нокаутом у другому раунді. Тепер очікується, що Джошуа наприкінці року може провести гучний бій проти іншого британського супертяжа Тайсона Ф'юрі. Спочатку очікувалося, що бій пройде в Британії, але у підсумку найімовірніше він відбудеться в Сполучених Штатах Америки. А ось що після бою заявив сам Джошуа, згадавши Тайсона Ф'юрі. «Перш за все, хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Я справді дуже це ціную. Також хочу висловити величезну подяку Крістіану Прензі та його команді за хороший бій. У залі немає Тайсона Ф'юрі. Де він? Я вирву йому серце. Я найжорстокіший і найнещадніший чемпіон, який коли-небудь існував. Ніхто не зможе мене зупинити. Він не Олександр Усик. А якщо серйозно, у всього цього є дві сторони. Одна – це вогонь. Треба мати цей запал, цю енергію. Але є й інша сторона – повага. Я поважаю все, що він зробив, і все, чого він досяг. Проте я боєць, і я вже давно закликав організувати цей поєдинок. Тепер ми нарешті тут. Дякую його високоповажності, дякую Еді Хірну за те, що зробили ці можливості реальністю. І сподіваюся, що вболівальників чекає справжнє видовище, сказав Джошуа. А ось що заявив сам Тайсон Ф'юрі, цитуємо короля боксу. «Джошуа, я чекаю на тебе, щоб відправити у нокаут. Подивимось, чи вистачить у тебе яєць битися зі мною в листопаді. Але якщо Ей-Джей засить, то я не збираюся сидіти і нічого не робити 2 роки. Якщо бій перенесуть на наступний рік, я битимуся знову і знов», заявив Тайсон. Друзі, а хто, на вашу думку, переможе у битві Джошуа Ф'юрі, зважаючи на те, що обидва боксери ледь-ледь здолали своїх суперників на цих вихідних?
Пишіть в коментарях нижче. Усик отримав пропозицію провести черговий бій з Тайсоном Ф'юрі. Генеральний директор Ліги кулачних боїв Девід Тетро заявив, що хотів би побачити поєдинок між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі за правилами боїв на голих кулаках. Якщо говорити про двох справжніх гладіаторів, то це саме вони. Ми вже обговорювали такий варіант, і якщо час та обставини будуть сприятливими, то із задоволенням організували б цей бій, заявив Тетро. Відзначимо, що сам Тайсон Ф'юрі заявив, що 2026 рік скоріш за все стане останнім у його професійній кар'єрі, і після бою проти Джошуа він завершить свою кар'єру. Те ж саме очікується і від Олександра Усика, який піде з боксу після бою проти Вайлдера. Таким чином, вже на пенсії обидва боксери можуть провести виставковий бій саме на голих кулаках. А тим часом сам Олександр Усик відповів на питання, чи буде він балотуватися в президенти України. В інтернеті пишуть, що за мене готові проголосувати 6% людей на виборах президента України, але навіть якби в мене була така думка балотуватися на цю посаду, то я думаю, за мене б проголосувало значно більше людей. Але я вирішив, що не буду балотуватися в президенти України. Зараз я зосереджений на відпочинку та підготовці до останнього бою в кар'єрі. А далі є така ціль – попрацювати над покращенням спорту в Україні. Я працюватиму зі спортсменами. Хочу допомагати українським атлетам. Не тільки у боксі, а й у футболі, боротьбі та інших дисциплінах. Я знаю, що українські спортсмени мають великий потенціал. У мене багато інформації, у мене хороша команда. Ми будемо працювати у боксі, заявив Усик. Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі пропонують не включати до зали боксерської слави. Колишній чемпіон світу Карл Фроч заявив, що екс-чемпіони у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі і Ентоні Джошуа не заслуговують на включення до міжнародної зали боксерської слави. Цитуємо Форча. Джошуа так і не побився з Деонтеєм Вайлдером і не виходив у ринг проти Луїса Ортіса, коли той був небезпечним суперником. Його єдиними сильними суперниками були Кличко і Повєткін. Його також жорстко нокаутував Дюбуа та двічі Усик. Окрім того, він ще й програв Енді Руїсу, у якого немає великої кількості інших вагомих перемог. На жаль, послужний список Джошуа викреслює його з претендентів на залу слави. І це не просто мої слова про те, що він на це не заслуговує чи недостатньо хороший. Просто подивіться на його рекорд. Там забагато мінусів. І я вважаю, що це завадить його обранню до міжнародної зали боксерської слави. У Ф'юрі також недостатньо гучних імен у послужному списку. Його найбільші перемоги над Володимиром Кличком та Деонтеєм Вайлдером. А тепер він двічі програв Усику. Де всі інші вагомі перемоги в кар'єрі Тайсона Ф'юрі? Які б поставили зелені галочки у всіх пунктах? Їх немає. Тож, на жаль, найближчим часом вони не приєднаються до інших імен із вищих ешелонів боксу, сказав Фроч. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.